єдності сила народу. Боже, нам єдності дай. З Днем Соборності України вас вітають трускавчани. Знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, та все ж це в нас одна земля. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі – сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі. Яка ж вдалась сьогодні днина, так і хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла, не мре твоя слава, завойована в чесних боях. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже ще простоїмо. Твій Богдан і Вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Соборність розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий в теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені на віки. Це для душі вірші, що серцю літі. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, часточка країни, цей сміх гучний, щасливої дитини. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненонька моя. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні щастя, єдність і любов. Цей чудовий різдвяний час, коли Бог об'явився людям, ми святкуємо чудове свято Соборність України. Вітаємо всіх жителів України від сходу до заходу, від півдня до півночі цим чудовим святом. Бо народ, який не має віри, зникає. Ми маємо віру в Бога. Ми маємо чудове гасло «Бог і Україна». Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Нам берегти тебе соборну і єдину. І нам твою історію творити.